Но Путин тоже не сидит сложа руки, и мы знаем примеры, вот попытка убийства Аркадия Бабченко, списки возможных целей. Все это, к сожалению, не фейк, там имитировано только сам процесс убийства для выявления преступника. И речь шла о серьезных провокациях. Насколько понятно, все неясно, но там имелось в виду и обстрелы гранатометами, там, или взрывы там, полицейских машин, еще что-то, еще что-то. Вот опять выборы скоро, да, идут разные политики. И, наверное, дестабилизация обстановки в Украине будет каким-то образом продолжена. Согласны ли вы с этим? И если будет продолжена дестабилизация, то на какие методы может пойти Россия? Мені здається, що дестабілізація – це провідний інструмент російської політики. Взагалі. Взагалі. Якщо ми будемо говорити про тероризм як такий, чи ми говоримо про індивідуальний, груповий, державний, ми можемо, знаєте, організувати і провести дуже гарний форум з цього питання. Звідки найбільша загроза в світі по цьому питанню. І ми легко прийдемо до висновку. Самолет сбили и ничего. Ничего. Чемпионат мира по футболу. Все голландцы, ну голландцы там не участвуют, но едут европейцы. Я б сказав би, десь пару днів назад хтось із росіян, опозиціонерів, висловив таку паралель, що ви знаєте, можливо, якби не було Олімпіади в Берліні 36-го року, може б не був би Гітлер такий, як він був, може б не було Голокосту, може б не було Олімпіади в Сочі, у нас би не була така ситуація з Донбасом і Кримом. Може. Чи ми розуміємо, що кожна тонна нафти, яка закуповується сьогодні в Росії, це єдиний спосіб фінансування російської агресії в Криму, в Донбасі, на Кавказі, на Гірному Карабасі і так далі. А нам заявляють, це не політика. Да, одно с другим не связано. Спорт вне политики, газ вне политики, оказывается, тоже. Знаєте, для мене це засвідчує, що, звісно, Європа не говорить одним голосом. Що Європа не суголосна. Що частина країн Європи може вести двосторонку з Путіним, той їм дає політичну і фінансову мзду, корупцію. Коли в Україні продавали газ за 480, наприклад, це я говорю про перший квартал 2010 року, після тої знаменитої угоди, Німеччині продавали чомусь за 175. Ми ж у вільному ринку, правда? В рівних умовах конкуренції. Що це за конкуренція, коли ціна втричі більша для України? І ми її підписуємо. І кажемо, що це велика перемога.